Цьогоріч у Бучачі започаткували відзначення днів Пінзеля, які надалі планують проводити щорічно. Культурно-мистецький фестиваль на честь Іоанна Георга Пінзеля, відомого в усьому світі галицького скульптора середини 18 століття, відкрили у костелі Успіння Богородиці. Більше дивимося далі. Дні Пінзеля у Бучачі організували спільними зусиллями усі шанувальники творчості видатного скульптора. Це і митці, і науковці, і влада. Наперше цю ідею я почув в Миколи Пальва з міста Львова відносно того, що було б добре, якби взагалі зробити Пінзельфест. Ви в Бучачі купаєтеся в славі геніального творця скульптора Пінзеля, і ви її практично не використовуєте. І буквально от недавно, минулого року, в нас Андрій Михайлович. І буквально минулого року Андрій Ковалко, наш начальник культури, запропонував ідею провести у нас в Бучачі Дні Пінзеля. Цю ідею гаряче підтримав голова районної ради Віталій Фрейк, і ми взялися за розробку цієї ідеї. Само собою, що самі ми в Бучачі не могли всього зробити, і ми вирішили покликати львівських наших бучачан, які мешкають у Львові, і, власне, вони є науковці, вони чудово розуміються в музейній справі, в мистецтві, і вони нам багато чому допомогли. Організатори кажуть, для них велика честь влаштувати такий фестиваль, адже ним возвеличують такого генія, якого має далеко не кожна країна. Пінзель сьогодні, він нас починає всіх об'єднувати. І ми починаємо на нього дивитися абсолютно по-іншому, бо він нас кличе розуміти його творіння не тим, що колись хтось зробив якийсь камінь. Абсолютно ні. Він в камінь завжди закладав глибокий смисл. Для ні для кого не є секрет те, що він, скажімо, свої скульптури дерев'яні чи інші образи, то він брав з людей, які мали щирі почуття, мова йдеться про психічно хворих, але разом з тим це люди, які дійсно щиро молилися Богу, які щиро віддавали свою емоцію. Тому що в нас час дуже багато людей приховують, скажімо, це все. А гості мистецького заходу відзначали, що Тернопільщина багата на таланти. І Пінзель – один з її синів, які принесли своєму краю світову славу. Ваша земля неодноразово була помічена увагою Господа. У вас народжували знамениті люди, починаючи від літераторів, музикантів, нобіліанчів. Я думаю, що завершується воно не Пінзелем. Славним, прекрасним, світової слави, обдарованим генієм. Я думаю, що це як не тільки необхідне і відповідальне вшанування, пам'ять цих великих людей, які дотичні і народжені, чи працювали на цій вашій прекрасній землі. Це є й можливість собі задумати, що ми можемо продовжувати, ви можете продовжувати ці чудеса. Відкриття фестивалю супроводжували з концертом академічного камерного оркестру з Івано-Франківська «Гармонія Нобіль». А всі поціновувачі таланту Пінзеля мали нагоду помилуватися його безцінними роботами.